З 1 січня в Україні за бажанням можна буде змінити не тільки прізвище та ім'я, а навіть по батькові. На сьогоднішній день змінити по батькові можливо у 3 випадках. Якщо сам батько змінив своє ім'я, якщо відбулось усиновлення, або якщо відбулось позбавлення батьківських прав. Тепер 16-річного віку можливо буде за власним бажанням змінити по батькові. Можна буде змінити по батькові і у 14 років, але для цього потрібна згода батьків. Разом з тим законодавець передбачив, що якщо один з батьків буде проти такого бажання, то ця справа вирішується в органах опіки і піклування або судом. Будуть розглядатися конкретні сімейні обставини даної родини і участь кожного з батьків в вихованні дитини. Якщо вирішите змінити по батькові вперше, доведеться сплатити мито у розмірі 5 гривень 10 копійок. Наступні зміни коштуватимуть вже 51 гривню. На розгляд однієї заяви потрібно 3 місяці. Чому так довго? Тому що проводяться перевірки спільно з органами Національної поліції. Якщо немає там негативних висновків по такій перевірці, то відділ державної реєстрації актів цивільного стану вносить зміни до реєстру і видає повторне свідоцтво. Відповідне рішення ухвалила Верховна Рада України. Фактично, коли дитині виповнюється 16 років, вона може подати таку заяву та навіть без відома батьків змінити свої дані. Так вважається, що саме з цього віку людина вже може приймати самостійні виважені рішення і надано право змінювати, зокрема, і прізвище, ім'я, і буде по батькові. Однак не варто думати, що це гарний спосіб, наприклад, для втечі. Адже ідентифікаційний код людини все одно залишається незмінним. Загалом причини для зміни по батькові – це здебільшого всиновлення дитини. Але бувають і суто естетичні мотиви. Можливо, неблагозвучне ім'я, бо дитина, вже яка не є дитиною, вважає, що її ім'я і по батькові некрасиво звучать, або якимось чином її там ущемлюють її інші права, то після 16 років ніхто не забороняє їй це зробити. Дар'я Куплюченко, Іван Демяненко, ТВ5.